Я считаю, что, конечно, надо садиться за стол переговоров. Я понимаю, конечно, раздражение со стороны украинцев, когда вопрос таким образом ставится. Вот мне нравится. Вот люблю этот город. И девки там красивые. Все понятно. Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать. Розпочнемо сьогодні із подій, які протягом цього тижня наробили найбільше галасу інфополі. Те, що багато хто називав найскладнішим обміном із часів холодної війни між Заходом та Москвою. А ось алкозалежна, а за сумісництвом пресаташе російського МІДа нарекла це битвою холоднокровності. Чому Путін погодився саме зараз провернути цей обмін, версій чимало. Але одна із основних – спосіб продемонструвати, що русські своїх не бросають. І до листопадових виборів президента США чекати було ризиковано. А тут така нагода підвернулася. Повернути в родную гавань свого ріднесенького до Касаворотки вбивцю Красікова, який служив у групі «Альфа» з теперішньою охороною Пліші. В п'ятницю ж вийшла стаття «Вашингтон-Посту», який в деталях описується обмін заручниками між Росією та Заходом. І висловлюється занепокоєння, що прокладання містків через Анкару може стати підґрунтям до схиляння України до майбутніх мирних переговорів із терористами. Я считаю, что, конечно, надо садиться за стол переговоров. Я понимаю, конечно, раздражение со стороны украинцев, когда вопрос таким образом ставится. В якості аргументів проводять історичні аналогії із 2010-м, коли під час великого обміну полоненими Сполучені Штати відправили додому 10 російських шпигунів під прикриттям, у тому числі Анну Чепмен і нью-йоркську модель Анну Кущенка. Натомість Росія звільнила Сергія Скрипаля, який співпрацював із МІ-6, якого згодом намагалися вбити новичком у Солсбері. А уже в 2014-му трапилося, нагадаю, наступне. 10 років тому почався конфлікт з Росією. Лідери Франції та Німеччини Франсуа Оланд і Ангела Меркель підштовхували президента України Петра Порошенка до підписання угоди про припинення вогню, відомої як Мінські угоди, на дуже невигідних умовах. Якщо буде об'явлений режим переговорів, режим прекращення вогню, це все одно краще, ніж війна. Тому що, по крайній мірі, перестануть гибнуть люди в абсолютно бессмысленных этих мясных штурмах. Но я просто хочу напомнить, что Минские соглашения дали Украине возможность точно так же подготовиться к войне. И надо сказать, что за те 8 лет, которые у Украины появились благодаря Минским соглашениям, за эти 8 лет Украина создала армию, которая, в общем, сейчас сдерживает путинское наступление. А рот Кремля Дмитрий Пісков відразу встиг усе заперечити. Одна справа – обмін заручниками, а війна проти України – це зовсім інше. Другое. Своєю важливою думкою не міг не поділитися в телеграмах і Дмитрий Анатолійович Медведєв. Хочется, конечно, чтобы предатели России сгнили в застенке или сдохли в тюрьме, как это нередко и случалось. Но полезнее вытащить своих, работавших на страну, на отечество, на всех нас. И відверто лукавий Дмитрий Анатолійович, бо тих, кого він називає зрадниками, виявилися справжніми русскими патріотами. Уже в п'ятницю у німецькому Кельні звільнені так звані в'язні режиму Ілля Яшин і Володимир Карамурза дали прес-конференцію і заявили, що взагалі були проти помилування від президента, обміну і навіть висилки з країни. Карамурза відмовився писати заяву про помилування, а Яшин навіть написав скаргу з вимогою його не видавати. Ну от реальні справжні патріоти руского міра. Але найголовніше, що можна витягнути із цього екзильного шабашу, це ось цей фрагмент. Не плутайте путінський режим з Росією. Звільнений з російського ув'язнення Карамурза назвав санкції проти РФ несправедливими. Тобто колективна відповідальність на третій рік повномасштабного вторгнення знову скасовується. Є Путін, є свита, генерали, ракети, шахеди, які запускаються по території України, а хороший русський – це окремо. І той самий Карамурза жоднісіньким словом не заікнувся про репарації. Це, в принципі, усе, що вам потрібно знати про російську опозицію. Але це вже минуле, їх на Росії, скоріше за все, не буде. А от майбутнє виглядає ось так. Літака у Внуково зі слізьми на очах до Путіна спускається сімейство шпигунів Дульцевих, які, починаючи із 2017-го, видавали себе за громадян Аргентини – Людвіга Гіша та Марію Майєр. І зустрічав їх двійник Пліші – версія поліглота, який привітався традиційним іспанським «Буенос Ночес». А
справа ось у чому. Діти Дульцевих банально не володіють великим і могучим. І лише коли літак покидав злітну смугу Анкари, дізналися, що вони русські. За версією того ж самого Піскова, коли ці Дульцеві були у в'язниці, їх банально позбавили можливості постійно бачити власних дітей. І існувала реальна загроза, якби вони там залишилися, то позбавили б батьківських прав. Зрозуміло, що це брехня чистої води, і визволяли шпигунів, щоб вони не видали державні таємниці. А ось тепер іспаномовним дітям Дульцевих доведеться вчити патріотичний репертуар шамана. «Я русский, і мені повезло». І ось тепер зрозуміло, чому, власне, сльози проливали. Ну, хто б не плакав. І наприкінці про патріотичне виховання юних росіян, які не знають, як жити без Путіна і при ньому й народилися. Їх зі шкільної парти привчають відстоювати режим, який їх нагинатиме із повноліттям. Приклад – один із дитячих таборів, куди завітав спецназ ФСІНе, а це Федеральна служба ісполнення наказаній, в нетрях якої свого часу зробив успішну кар'єру теперішній прем'єр Мішустін. Так от, ці самі ФСІНівці видали улянівським школярам бронежилети, шоломи, щити і кіки. І навчили придушувати заворушення. Особливий інтерес викликали прийоми щодо затримання правопорушників. Спецназівці продемонстрували кілька ефектних технік. І тут виникає логічне запитання. Чи пояснювали школярам, хто ці самі заворушення влаштовуватиме? І кого потрібно ефективно бити кийками по спині? Напевно, опозицію, тих, хто поширює фейки про Росармію та дискредитує владу. Але ж усіх їх посеред тижня обміняли на кілера Владимира Красікова. Але все ж існує варіант. Ось ця дітвора, вивчившись, придушуватиме протести власних батьків, які викотяться на вулиці обурюватися проти чергового підвищення пенсійного віку. Хоча й це сумнівно. Ну, які протестні настрої у ватній голові роками промиті пропагандою? Усі вони – суцільний Артемій Лебедєв. Получається, що тобі потрібна Одеса, але тільки життями не своїх дітей, а чужих дітей. Смотри, що написано в цьому тексті, я хочу можливість на прямом самолете Аэрофлота Москва-Одесса летать туда и в ресторане «Дача» у Савы Липкина жрать. Вот мне нравится. Люблю этот город. И девки там красивые. І завжди це було можливо, завжди це працювало, а потім вдруг чомусь стало невозможно. Відвертий терор, обстріли цивільної інфраструктури, вбивства дітей і бажання вкрасти чужу землю – усе це, за версією Путіноїда Лебедєва, можна запакувати в лаконічне і незрозуміле «вдруг». А потім вдруг чомусь стало невозможно. І у великому інтерв'ю не менш величному блогеру Дудю дизайнер намагався пояснити, що не проти окупації Одеси життями чужих дітей. При цьому жодного із 10 власних не збирається відправляти на фронт. І ось на цей спіч майже миттєво прийшла відповідь із одеського ресторану «Дача», де Артемій мріє набити брюхо. Лаконічне від відомого українського ресторатора Сави Ліпкіна. Зазвичай я вільно спілкуюся українською, але цьому під***цю Артемію Тьомі Лебедєву я відповім на російський, так, щоб йому було все понятно. Артемий, просто иди нахуй. Одессу тебе не видать. Хоть ты будешь с голубой щелкать, хоть с желтой, хоть с оранжевой. Сиди в Москве, соси московский хуй у Путина и все. Это все, что тебе осталось. Точка. Це був Юра Гаврищак, Вісті, і традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.